Двоє військових отримали поранення на сході України минулої доби. 19 разів порушили бойовий режим перемир'я. З піхотного озброєння російські найманці обстріляли Луганське та Кримське. З мінометів гатили по позиціях села То біля Трьохізбинки, Золотого та Валуського. Випустили 20 снарядів з артилерії калібру 122 мм по околицях Старого Айдару. З гранатометів противник обстрілював Авдіївку, а зі стрілецької зброї село Славне, що неподалік Мар'їнки.